Добрий день, слава Україні, і смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті Колеса Історії, де ми продовжуємо огляд феєричного життєвого шляху нашого з вами вже доброго приятеля. Хоча насправді він не такий вже й добрий, Наполеон Бонапарт. Нагадаю, сер Лідлі скот нещодавно зняв історичний блокбастер, дуже невдалий. Вибачте, як на мене. Тож ми вирішили зробити цей цей цикл, щоб розповісти, що нам показав. а Головне, що не показав Сер Лідлі Скот у своєму. Далеко не шедевральному шедеврі. Отже, зараз ми переходимо до очевидно, що ну, в всякому разі, в російській, а до того радянській, а до того імперській пропаганді, хоча Росія і нині є недоімперією, найбільш роздутого міфу про те, що Наполеон хотів завоювати Росію. І от зараз я цей міф рознесу просто таки вщент, тому що Наполеон не планував навіть вторгатись в Росію. Він тому, що це Росіяни планували напасти на герцогство Варшавське, Наполеон прийшов на допомогу і загалом то планував в чергове розгромити їх саме на території Польщі. Але перед тим як перейти безпосередньо до військових дій, давайте поговоримо про передісторію того, що відбулося. По-перше, чому відбувся цей конфлікт, спровокований безумовно в першу чергу Росією? Повернемось до Тельзіцького миру. Коли Наполеон наваляв четверті війні четвертого четвертої коаліції, да, от зараз ми бачимо, якраз на немані посеред річки на плоту була відбулась перша зустріч Наполеона та Російського імператора Олександра Першого, причому Олександр Перший він відомий. Безумовно, як переможець Наполеона, ну це просто от доля йому так впала, тому що навіть великий африканський поет Пушкін написав, що властитель слави, слабий, лукавий, лінівий плішивий щоґіль, враг труда, нечайно насагретий славою над нами власну. тогда, нечайно нічая славою, це от якраз про славу переможця Наполеона, яка йому просто так впала. Отже, про що домовились в Тільзіті? І спойлер: Росія порушила усі умови цього миру, по-перше, як ми знаємо, Наполеон оголосив континентальну блокаду Англії. Ми про це будемо детальніше говорити, коли будемо говорити про причини, котрі призвели Наполеона до поразки, не найкраща його ідея. Але тим не менш, Росія на умовах тельзійського миру підписалась доєднатись до континентальної блокади. Але як завжди. Продовжила в порушення цих умов торгувати з Англією через офшорні кампанії, через підставні фірми. А Англія це в першу чергу от, в Росію для англійського флота. Якщо Наполеон бив усіх на суші, ну майже усіх, то англійський флот володарював на морі. І, хоча адмірал Нельсон на той час вже загинув від поранень Трафальгарській битві, ну його власне застрелили. От, але тим не менш, флот Англії це ну от просто це, це її. Сила, Англія, Володарка От. І якраз для цього флоту з Росії йшли в Англію ці всі дуби, колдуни, пенька, воск і тому подібне. Ну, не кажучи вже про інші якісь товари. От. Росія продовжила торгувати. Далі Росія. До речі, важливо в Тельзіті домовились, що Наполеон дозволить Росії. Ну такий собі, от ми всім відомий пакт Молотова ріббентропа в якому йшлося про цю країну, про яку я зараз скажу. Так, от саме був укладений пакт Наполеона Олександра, Фінляндія. Вона тоді входила до складу Шведського королівства. Але на умовах тельзицького миру Наполеон дозволив Росії напасти на Швецію і відбити окупувати Фінляндію. До речі, там був кутузов в цій історії. Також, до речі, Росія загарбала собі у 1812 році Бесарабію, але важливо ще те, що на умовах миру. Коли незабаром розпочнеться війна П'ятої коаліції, в першу чергу Австрія. От е, Росія, котра брала участь у всіх антифранцузьких коаліціях ще навіть до Наполеонівських, е, от е, війна п'ятої коаліції це була єдина, де Росія виступила союзницею Наполеона. І планувалось, що е, якщо е, розпочнеться війна, то Наполеон е, вторгнеться в Австрію із е, Заходу, а Росія із Сходу, але і цих умов Росія не виконала, тому що вони підвели свої війська до кордонів, там потоптались. Ну а потім уже Наполеон всіх розгромив і вже в сенсу вторгнення не було. Хоча зараз важливо після того, як Наполеон розгромив Австрію. До Росії, Котра не брала участь у військових діях, відійшла частина тодішньої австрійської території. Називається ця територія тепер Тернопільська область. Тоді це місто називали Тарнополь. От така історія. Далі, як ми знаємо, Олександр образив Наполеона тим, що відмовив йому в одруженні на своїх сестрах. Таким чином, і найголовніше зараз ми будемо говорити про те, що стало причиною цієї війни. До речі, ця війна Наполеона з Олександром по суті вона в жодну коаліцію не входить. Шоста коаліція буде сформована після цього. Так, от на умовах знову ж таки тильзитського миру було відроджено герцогство Варшавське як ми знаємо Польща нещодавно була розділена 1792 це 20 років до того між Австрією, Росією і Прусією, поляки героїчно і віддано билися разом з Наполеоном, починаючи ще з італійської кампанії, якраз у прагненні того, що Наполеон допоможе їм відродити Польщу. І це відродження почалось. Було створено от якраз після Тильзіту, герцогство Варшавське, але лише герцогство. Дивіться, в чому особливість Польщ, польща взагалом то це може. Порська держава, коли е, Жеч Посполита у своєму розквіті це була держава від можа до можа, від моря до моря, від Балтики до Чорного моря. От, е, герцогство Варшавське, як ми бачимо, виходу на Балтику немає. І от якраз е, польські е, патріоти. Безумовні союзники Наполеона. Нагадаю, марш Добровського, Легіон Добровського, коли був створений марш, розпочинався ще в Італії. От, і марш Добровського це власне гімн Польщі. І це єдиний гімн, де згадується Наполеон. під проводом Наполеона. Так от, безумовно, польські патріоти. Наполягали на тому, щоб Польща була відроджена у всій її потужності. Але Наполеон на це не йшов, і це потім стало ще однією його помилкою. До речі, коли ми говоримо про о, помилки Наполеона, помилки Наполеона, ну безумовно, нам з позиції постзнання ну тепер то ми всі розумні, ми знаємо, що він зробив так, що він зробив не так. Але поставивши себе на місце ті, Єї людини і у ті часи, ну знаєте, не так просто прийти до рішень, котрі ми тепер вважаємо правильними. Так от Наполеон так і не пішов на повноцінне відродження Польщі. Це потім потім ще до чого це призведе. Ми будемо говорити. Коли будемо говорити про причини поразки Наполеона на Росії. От, але навіть оце герцогство Варшавське воно було кісткою у горлі Олександру І. і загалом сам Наполеон був кісткою у горлі Наполео Олександру I. Тому що коли вони уклали Тельзіцький мир, от зараз ми з вами згадаємо два листа. Один Олександр І написав своїй матінці Марії Федорівні, здається, і він пише у ньому, російський імператор, що цей мир. Це лише передишка перед новою війною. А Наполеон в цей же час пише листа своєму міністру зовнішніх справ Талейрану. І він пише, що нарешті ми досягнули миру, і тепер наше головне завдання дотримуватись цього миру. Які різні підходи. Да? От чому жоден документ підписаний з Росією, не має жодної вартості, ніколи їм не можна вірити. Так от. Більше того, оце герцогство Варшавське, котре дуже не подобалось Олександру не подобалось, не подобалось, не подобалось, не подобалось, а потім він вирішив на нього напасти. Більше того, на цей час, от коли Олександр віджав Фінляндію у Швеції, там ще був це було ще до Бернадота. Я вже розповідав, що Бернадот настільки маршал Франції, котрого Наполеон вигнав із своєї армії, тому що. Я вже розповідав вам про битву при Ваграмі, де Бернадот відійшов і просто таки поставив під удар всю армію. І за це був вигнаний. Ну і більш ще й до того, що багато ляпав язиком. На це безумовно не подобалось. Бодя себе дуже любив і свій авторитет. Так от, але Бернадот, хоча й відійшов від активних військових справ, він залишався у політиці в полі зору, і він настільки сподобався Шведам через те, що він поводився дуже гуманно з полоненими шведами. Що ті покликали його на своє на свій престол, тим більше, що там трапилася династійна криза, тим більше, що король був трошки несповна розуму, і шведський швецький рікдак наполіг на тому, щоб король всиновив Бернадота, Таким чином Бернадот стає кронпринцем, а потім стане і королем. І, до речі, Бернадот таки став королем, але вже після того, як Наполеон був скинутий, якщо не помиляюсь, в 1818 році. От і до речі, і досі на шведському королівському Столі, династія Бернадоттів. Якщо не помиляюсь, зараз там Карл черговий, Карл XVII, якщо не помиляюсь, от він Бернадот, нащадок того самого маршала. Так от, Бернадот, а зараз ми згадаємо, що він одружений на Дезіре Кларі, котру Наполеон кинув просто таки перед шлюбом. Там все вже було вирішено, він розбив їй серце. Вона писала: я цитував, йому. Листи, котрі без слід читати, неможливо. Ну з тих пір, Дезіре Кларі, як і Бернадот, можна уявити, як ставились до Наполеона. І от коли вони стали фактично королівським шведським подружжям, вони почали мститись, тому що Швеція офіційно не була союзницею Росії, коли туди прийшов коли владу там очолив фактично Бернадот. Але Швеція допомагала Росії, і, до речі, оцей план нескінченного відступу. Ступу і затягування Наполеона от туди, в якісь російські болота. Подейкують, що це підказав цю ідею, от саме Бернадот, котрий чудово знав, як влаштована наполеонівська велика армія і як думає і як, як мислить сам Наполеон. Але це не підтверджено. Неважливо так, от, врешті-решт, Олександр зібрав сили з тим, щоб напасти на герцогство Варшавське. Тому що ну, польське питання завжди було Кісько в горлі е, Росії в будь-які часи. І він, власне, підтягнув війська до кордону. І Наполеон прийшов на допомогу полякам. Е, більше того, е, от якщо говорити про те, хто ж агресор в цій ситуації, дивіться, а що Суворов робив в Італії і Швейцарії? Росіяни, чому вони туди прийшли? До речі, нагадаю, суворова там розбили. І от знаменита картина перехід Суворова через Альпи. Це Суворов драпав, драпав, до речі, від Масини, у котрого дуже от Масина розбив Суворова, але не зміг досягнути успіху в Італії, в Іспанії та Португалії проти Велінгтона. Суворова розбив Велінгтона не зміг. А що робив Олександр І і Кутузов? Під Аустерліцем. Аустерліц – це не десь під Рязанню, це не російська територія. Аустерліц – це тепер Чехія, невеличке містечко Славко біля великого міста Брно. Славко у Брна повна назва. Тож у Наполеона що робили росіяни в Прусії і Польщі, коли Наполеон бив їх там під час війни Четвертої Коаліції? У Наполеона не було сумнівів, тому що ось у нього досвід. Він усіх, до речі, оцих російських воєначальників, про котрого ми будемо говорити, очевидно, що наступного ж разу більш детально він їх бив по декілька разів, в тому числі Кутузова. У Кутузова взагалі дві битви великі: це Аустерліц і Бородіно, і обидві він програв. Так, от Наполеон прийшов на допомогу полякам, не сумніваючись у тому, що росіяни вторгнуться. Більше тому, того, того, він цю кампанію називав як Другу польську. І ще у березні 812 року він писав своєму е е начальнику генштабу е маршалу Бертьє. Прекрасному стратегу він писав, що їхня лінія оборони оборони буде проходити по Віслі, і йому потрібно налаштувати там мости і переправи для того, щоб тримати оборону і можливість маневрувати і вести військові дії. На рахунок вторгнення росіян, у котрому Наполеон не сумнівався. А своєю штаб-квартирою під час планування цієї польської кампанії Наполеон зробив Данцик. Нинішній польський Гданськ. От де Гданськ, а де яка-небудь Москва? Тобто вся ця кампанія планувалась на території Польщі. От, і коли Наполеон більше того, вторгнення, так зване вторгнення Наполеона, відбулося 22 червня 1812 року. А ще за 10 днів до того він писав, він був у Данцигу, тому що нам відомі листи до його до молодшого, до його брата Жерома, котрий очолював південне угрупування. От він за 10 днів до вторгнення ще писав листи з Данцигу. Тож, ніякого вторгнення, ніякого захоплення, а тим більше окупації Росії Наполеон не планував. Він планував зробити другу польську кампанію, тому що росіяни загрожували вторгненням у Польщу швиденько розгромити там, як завжди, він це робив росіян, вимусити їх дотримуватись тільзіцьких угод, жодних територіальних претензій, жодних планів на Москву у нього просто не було. Ну а що відбулось, і яким чином російська кампанія Наполеона відбулася так, як відбулась? Про це ми вже будемо говорити наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!